Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь». Продовжує передача «Ваш депутат». Сьогодні у цій студії ми будемо розглядати питання, які обговорювала під час другого півріччя постійна комісія обласної ради з питань бюджету, фінансів і цінової політики. Наші гості сьогодні, мої співрозмовники, це Андрій Турок, голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів і цінової політики. Вітаю вас. Також Михайло Імбировський, член комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів і цінової політики. Добрий вечір. Анатолій Грицюк, член комісії обласної ради з питань бюджету. Та Ірина Вахович, теж член комісії. Вітаю вас у нашій студії, наші другі гості. Отож, найперше питання, я думаю, що хвилює усіх, добігає кінця 2016. Яка ситуація в області з виконанням бюджету? Я як голова комісії, мабуть, візьму на себе цю відповідальність і доведу до виборців, як складається, як виконується бюджет 2016 року. Наша комісія затверджувала його в кінці минулого року. Бюджет області складає, чи обласний бюджет складає 4,2 мільярди гривень, в тому числі власні надходження 518 мільйонів, 3,7 мільярда складають трансферти. Це цікаво, мабуть, нашим виборцям, що власні надходження невеличкі порівняні до загального обласного бюджету. Дотаційна на 88%, бюджет дотаційний на 88%. 518 мільйонів. Десь 360 – це загальний фонд і 160 – спеціальний фонд. В загальному фонді 94% складає ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. Чому я так наголошую на цьому податкові? Тому що робочі місця – це є зарплата, а зарплата – це є податки. Це є соціальні питання, і ми говоримо за те, що зарплата повинна бути чиста, вона повинна бути прозора, а в нас той, який дані наводить, але десь до 70% у нас економіки працює в тіні. Оце головне завдання сьогодні для держави, для керівників, для обласної комісії, для того, щоб наповнювати обласний бюджет. Трансферти оцих 3,7 мільярди, десь 2 мільярди йде на програмі малозабезпечених, мільярд іде на дотації, і десь порядка 700 мільйонів залишається на освіту і на медицину. От порівняйте, 700 мільйонів, 3,7 мало залишається, і треба працювати над тим, щоб наповнювати обласний бюджет. Він на 25 жовтня в нас є інформація, він виконується на 104,8%. Я думаю, що ми далі будемо ще в дискусії говорити, а як наповнити, а які шляхи наповнення обласного бюджету, але це окрема тема, яку ми під час нашої розмови будемо піднімати. Скажіть, будь ласка, яка ситуація, які, власне, зміни були внесені під час затвердження переліку об'єктів, видатки, на які у 2016 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку? Знаємо, що пропонувалося вибирати. Тобто, що вибрали? Добудову школи у селі Забороль, Луцького району, школу у Горохові, будівництво школи в селі Оленино, Камінь-Каширського району, чи школу в селі Осівці? Наскільки в нас є інформація, і те, що розглядала комісія, то ми цю інформацію маємо, що кошти мільйон з школи Забороля були перекинуті на першу школу імені Івана Франка в місті Горохові. По Олениному воно ми тоді не розв'язали на комісії цього питання. Питання Осівці школи теж мені невідомо, і Любохин мені теж невідомо. От ситуація незрозуміла і сьогодні ще не вирішена в цих питаннях. Яка ситуація з освоєнням коштів капітальних видатків? Ну, з вашого дозволу, я декілька слів. Дійсно, в продовження думки, яку сказав Андрій Антонович, я хочу сказати, що ми на своїх засіданнях стараємося прислухатися до думок
можна сказати, від районних рад, районних держадміністрацій, щоб сконцентрувати гроші на ті об'єкти, які нагальні і суттєво, щоб їх профінансувати. То коли говорити в загальному про зведений консолідований бюджет області і по витратах на капітальне будівництво, то на сьогоднішній день, станом на 30 листопада, сума цих коштів складає 435 мільйонів. В тому числі на придбання обладнання 100 мільйонів, на капітальне будівництво 72 мільйони. На превеликий жаль, це всього-навсього 57% виконання тих наших намірів. І порядка на реконструкцію, ремонт садочків пішло порядка до 307 мільйонів. Ну, що я хочу сказати? Безперечно, що сьогодні можливості нашого бюджету, щоб якраз в повному об'ємі профінансувати суттєво, щоб до завершення, ну, завжди, на превеликий жаль, не вистачає. Але все ж таки ми, як депутати, стараємося прислухатися до ступеня рівня готовності того чи іншого об'єкту і якраз виділяти гроші на ті об'єкти. Мені, наприклад, зімпонувала думка на останній сесії голови обласної ради Ігора Петровича Палиця, який сказав, що на сьогоднішній день одним із нагальних питань в капітальному будівництві це є перинатальний центр. До речі, тому, на останній сесії було і прийнято звернення до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з необхідністю, з проханням передбачити кошти на добудову. Тому що, на превеликий жаль, розумієте, це питання вже декілька років обговорюється, але немає з держави допомоги, щоб в повному об'ємі виділити 90 мільйонів і закінчити цей перинатальний центр. І я вважаю, що депутати будь-яких фракцій прислухаються, коли будемо затверджувати бюджет 2017 року. Якщо у випадку того держава нам не дасть цих грошей, ми змушені, мабуть, будемо шукати кошти в обласному бюджеті, щоб стати і закінчити цей перинатальний центр. Тому що це дійсно в медицині сьогодні надзвичайно важливе питання, і люди очікують уже багато років цього перинатального центру. На превеликий жаль, Кабінет міністрів обіцяє через фонд, Державний фонд регіонального розвитку посприяти, допомогти, але не виділяє ці грошей. Тому я впевнений, що ми це питання будемо ще серйозно обговорювати і десь знайдемо у ньому порозуміння. Якщо дозволите, я би хотів закцентувати увагу, якщо ми говоримо про такі великі глобальні об'єкти для області, як обласний перинатальний центр, чи школа в селі Осівці, чи то школа в Любухинах, то ми повинні в своїй роботі концентрувати і максимально використовувати державний бюджет. А обласні кошти, яких є в нас досить мало, ми повинні тільки брати ними участь у співфінансуванні. Саме тому, бо державний фонд, для глядачів я би пояснив, що це є фонд, який виділяє кошти на побудову таких великих об'єктів з державної казни в розмірі 90%, а 10% – це тільки от співфінансування з обласного бюджету. Бо ніколи ми не зможемо побудувати школу в Любухинах з обласного бюджету чи перинатальний центр. Щодо перинатального центру, безумовно, це надзвичайно важливий об'єкт, і за інформацією, зокрема, Рахункової палати, цей об'єкт вже на 89% в стадії готовності. І за інформацією цієї ж Рахункової палати, ще 9 мільйонів потрібно, але чомусь забудовник говорить, що потрібно ще 50-60 мільйонів. Тому ми, як члени бюджетної комісії, повинні ставити перед собою питання – і скільки ще потрібно, який кошторис, брати розрахунки в Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації по тому, скільки там буде дітей і скільки потрібно нам потім обслуговувати оцих медиків, які будуть там працювати. Але максимально сконцентрувати зусилля усіх депутатів, всіх фракцій в тому, щоб ми все-таки зробили так, щоб ці об'єкти були профінансовані через Державний фонд регіонального розвитку. А наші обласні кошти ми повинні вкладати в інші якісь об'єкти і проекти, які будуть нам допомагати заробляти гроші.
Яка ситуація з освоєнням коштів загалом в області, якщо не говорити про капітальні видатки? Якщо говорити про капітальні видатки, то Анатолій Петрович вже озвучив. Я би хотів сказати, що ситуація з освоєнням коштів з нашого фонду, обласного фонду регіонального розвитку, тобто тих грошей, що область заробила, то ситуація тут не зовсім втішна, тому що вчора прозвучала на сесії інформація про те, що 50% тільки профінансовано. Я думаю, що ми в цьому році, депутатський корпус весь, ми переживали оцей процес встановлення і налагодження оцієї тісної співпраці, що в депутатському корпусі, що між обласною радою і державною адміністрацією. Були свої, можливо, якісь помилки, які не дозволили освоїти ці кошти. Тому ми повинні сконцентруватися і прийняли вже рішення в травні місяці, 19 травня, якщо я не помиляюся, про створення комісії на базі депутатів обласної ради, де будуть членами комісії і від адміністрації, і від громадськості, що дуже суттєво, яка буде відбирати оці об'єкти на фінансування. І будемо визначати там пріоритет, голосуючи за той чи інший об'єкт, за його пріоритетність. От. І саме в такому ключі, коли депутатський корпус, плідно попрацювавши, складе такий перелік, ми зможемо тоді, навіть прийнявши рішення, можливо, на сесії обласної ради, і ці об'єкти, які прийметься комісія, фінансувати по мірі того, які в нас фінансові можливості. Я хочу додати, це ненормальне явище. І ситуація, коли на 50% на 1 листопада освоєні кошти по регіональних програмах. Там, зокрема, я вчора на сесії називав, навіть по освіті, де вони чекають цих коштів, вони використані чи освоєні на 50%. 116 мільйонів по пам'яті. Освоєно 57, трошки більше, 116 по бюджету, трошки більше, 57 по фактичному освоєнню. І через те голова обласної ради поставив питання, що голова адміністрації на слідуючій сесії нехай прозвітується. Чому така стала ситуація? Не тому, що ми хочемо когось там карати чи сварити, а щоб розібратися в цій ситуації, те, що розказує Михайло Юрійович, зробити висновки на слідуючий рік, щоб такий помилок але нас не було. Розумієте, в чому? Проблема в тому, що всі оці кошти, про які ви говорите, 117 мільйонів, а профінансовано 57, вони не освоєні через те, що ми мали практику таку в цьому бюджетному періоді, що приймалося рішення от там з голосу, наприклад, або не обговоривши на бюджетній комісії детально. Були такі моменти, коли було проголосовано виділення, наприклад, коштів на заміну вікон в одному з гуртожитків, а цей гуртожиток належить Міністерству охорони освіти України. І ми не маємо, згідно бюджетного законодавства, права фінансувати такі речі. А якщо б ми говорили і більше дискутували, то ми б такі речі передбачали, і вони б не були включені. Бо досить багато є питань навіть по тому, як складено, чи є, чи нема проектно-кошторисної документації. Тому багато досить таких питань, що стали причиною неосвоєння тих коштів. І я вважаю, що саме ця комісія, про яку я раніше говорив, вона здатна. Бо одна голова добре, а коли буде 20 голів думати, то рішення буде, колективний розум приймає набагато якісніші рішення. Я думаю, що ми візьмемо це до уваги і обов'язково ще в цьому році проведемо засідання і будемо працювати спільно в тому ключі, щоб в наступному році таких речей, як на виконання 50%, у нас не було. Пані Ірина, щоб вибор... Я хочу додати, якщо можна, трошечки на позитиві, для того, щоб наші виборці знали, що все-таки які позитивні результати з 16-го року. І скажу, що фактично наша комісія започаткувала вперше за величезний період, мабуть, незалежності нашої країни, те, що дослухалися до потреб жителів Волинської області, і наша бюджетна комісія вибрала певні пріоритети. Це покрівлі в школах, в дитячих садочках, це будівництво і ремонт доріг, це і будинки культури в селах на умовах співфінансування. Ми зробили дуже багато проєктів в 2016 році саме
завдяки тому, що ми спрямовували кошти і розподіляли. Звичайно, десь, можливо, були похибки на рахунок того, що не було проєкту кошторисної документації по деяких об'єктах, але по тих об'єктах, які подавала наша фракція, ми повністю виконали всі об'єкти. Це і дорога в Іваничах, Біличі, це Біличі, Іваничі, це була надзвичайно в аварійному стані. Це 14 покрівель в школах на умовах співфінансування сільських з районних бюджетів. Тобто є результат. Величезний результат. Хочу сказати, що взагалі цей рік був такий достатньо ще складний тим, що багато було передано на фінансування місцевих бюджетів тих об'єктів, які раніше були на фінансуванні повністю державного бюджету. Це були в цьому році такі заклади профтехосвіти, і це було насправді дуже велика ділянка роботи проведена для того, щоб профінансувати. Це була велика проблема в цьому році, і ми справилися з цією проблемою. Тобто було дуже багато хороших ініціатив, які реалізовані, і на сьогоднішній день, звичайно, є поняття так законодавчої гілки влади, ми її представляємо, виконавчої. Можливо, десь, от, наприклад, санвузлами, ви знаєте, що був один з пріоритетів, це санвузли в сільських школах. 5 мільйонів гривень виділено в червні. Виділило 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день освоєно із 72 об'єктів, збудовано 11 об'єктів. Це ж питання не до депутатського корпусу. Ми старалися, ми намагалися, ми це зробили, ми визнали для себе цей пріоритет. І тут є питання теж, не тільки з позиції, десь треба, мабуть, більш гармонійно працювати, але, як вже сьогодні говорили мої колеги, мабуть, рік певного становлення, рік певного співпраці. Я думаю, що наступний рік буде набагато продуктивніше, хоча і це я вважаю хорошим. Прошу, пане Андрію. Я б хотів заспокоїти виборців, що якщо ми і не освоїли кошти цього року, вони перейдуть в залишок наступного року. Не пропадуть. Не пропадуть. Але санвузли не будуть зроблені. Так? Це знову ж, діткам чекати треба півроку чи рік для того, щоб облаштувати те, що ми задумали. Не виконана робота, не зроблена робота. Те ж саме шкільні автобуси, так? Програма «Шкільні автобуси». Ми виділили надзвичайно велику суму грошей на шкільні автобуси, так? 35 автобусів мало бути, на сьогоднішній день їх є 5. Оце є теж величезна проблема. Ми стараємося, ми намагаємося, але от десь виконання не завжди через проєктну кошторисну документацію, чи не завжди через ті об'єкти, які не під ту гілку розподіляються. Просто десь механізми, система працює так, що не дозволяє. Це вже були і програми спеціально під це. Зрозуміло, що є багато перешкод для реалізації, але Продовження думки, дійсно, дивіться, в області суттєво сьогодні школи вимагають внаслідок територіального об'єднання громад, оптимізації шкіл, школи ждуть і очікують автобусу із тих труднодоступних сіл. Але чогось державна адміністрація заволокітила це питання, і під кінець року ми очікуємо, а автобусів немає. Для прикладу, в Ківерцівському районі 4 автобуси забрали в зону АТО, і великі потужні школи, де майже по 1800 учнів, сьогодні, на жаль, добираються самотужки, возять батьки. Взагалі, розумієте, ми на сесії обласної ради прийняли 33 місцеві програми, які сьогодні реально фінансуються. Але, на жаль, виконання фінансування цих програм сьогодні на 30 листопада становить тільки 49%. Це, повірте, десь далеко не так, як би ми очікували і хотіли. Тому що депутати стараються і мають хороші наміри, тому що їздимо по округах, спілкуємося з людьми, глибоко знаємо, які проблеми в тій чи іншій громаді, і їх хочеться вирішити. Але, на жаль, не завжди це вдається в силу не тих моментів, що ми, депутати, на сесії їх не приймаємо, а ми приймаємо, а виконавча гілка влади недостатньо здійснює якраз виконання рішень сесії депутатів Волинської обласної ради. Якщо говорити про кошти, Волинь входить до пілотних областей, де триває експеримент, під час якого 50% від перевиконання показників митниці спрямовується до обласного бюджету на цільове призначення, це ремонт та будівництво доріг. Чи суттєвими були цього року надходи? І завдяки цьому, чи вдалося збільшити обсяги оновлення в області дорожнього покриття? Дивіться, з вашого дозволу, якщо
декілька слів. Дійсно, це був пілотний проєкт, і я вважаю, що він був суттєвий. І ми очікували, що дійсно дорога Луцьк-Радехів-Львів буде в цьому році завершена. Але часті заміни керівництва на Волинській митниці стали наслідком того, що окремі відрізки дороги зроблені, а окремі не зроблені. І ми теж сьогодні очікуємо, що на Волині якраз цей пілотний проєкт показав позитив. На жаль, не дофінансовано, тому що окремі ділянки дороги ще не мають другого покриття. І ми очікуємо від депутатів Верховної Ради волинян, що вони якраз далі будуть продовжувати цю тему, тому що в нас є проблема у Устилуг, Володимир, Ковель, Київ, далі дорога Луцьк, Ровно, Володимир-Волинський, які, чесно говоря, сьогодні в такому стані, що десь, розумієте, навіть їдеш і соромно за те, що вони не в такому стані, як в державах Європи, стан цих доріг. Я би хотів, якщо ми зачепили тему доріг, я би хотів звернути увагу волинян, зокрема голів сільських рад, районного рівня влади. Зараз в державі створюється, йде процес створення дорожнього фонду. Аналогічно, можливо, і випереджаючи події, цей процес є і в нашій області, де буде створено в кожному районі ті проблемні дороги, які є, тоді більш глобально наші обласні дороги, бо головою облдержадміністрації була озвучена, ну, як я думаю, ну, це дуже велика сума, 1 мільярд гривень, яка планується в бюджеті 2017 року державному на Волинь. І 100 мільйонів ми повинні ще дофінансувати з обласного бюджету. Тому і зараз оцей фонд формується, то ви повинні активно впливати на місцях саме голови сільських рад, визначати і подавати ті дороги, які вам найперше треба зробити до району, щоб вони потім, коли будуть в області сформований оцей фонд і черговість ремонту цих доріг, бо гроші вийдуть великі, щоб ми з вами наступного року в грудні місяці не сиділи і не плакали, що з мільярду гривень ми освоїли там 500. І думати в тому числі за те, хто буде ці дороги робити. Тому громада зараз повинна бути активна, і ми живемо в досить історичні часи, коли здійснюється реформа децентралізації, де ми нарешті відриваємося від радянського методу управління, де з центру давалися гроші на місця. А зараз буде навпаки, коли люди, отримуючи на місцях, залишаючи ті податки, які збираються, будуть розподіляти, куди ті гроші вкладати. Якщо говорити про активність громад, знаємо, що в області тривав конкурс місцевих ініціатив. Скільки було учасників, чи направду були активними територіальні громади, і на якому етапі нині виконання робіт? Так, я скажу декілька слів по цьому конкурсу і взагалі, користуючись нагодою, буду закликати населення активізуватися до цього конкурсу. У 2016 році в нас проходив конкурс місцевих ініціатив. Порівняно з минулими роками тенденція була дуже позитивною, 96 проєктів було подано, ми розглядали, спочатку було виділено обласним бюджетом 1 мільйон гривень на реалізацію цих проєктів, максимальна сума одного проєкту була 100 тисяч гривень, але депутатським корпусом потім підтримано було пропозицію про збільшення фонду, і ми збільшили його майже до 2 мільйонів гривень, і в результаті 22 проєкти з 96 було вибрано для реалізації. Реалізація цих проєктів до 25 грудня має завершитись. На сьогоднішній день завершено вже 50% проєктів. Які найцікавіші з них ви найцікавіші? Ну, взагалі, були пріоритети вибрані по конкурсу. Основні були – це енергоефективність, це активні громади, школи, дитячі садочки фінансували енергоощадні технології. Це не тільки вікна, це і твердопаливні котли. Найцікавіший був, мабуть, зараз я скажу, в Турійському районі, село Дольськ. Там була реконструкція незавершеного будівництва котельні під будинок урочистих подій. Він виграв і на сьогоднішній день освоюються кошти, ще вони не освоїлись, але освоюються. І основний момент в таких конкурсах, перше, це ініціатива. Я от для себе зробила такий висновок протягом цього року депутатства свого першого, що все-таки хто стукає, тому відкривають. Розумієте, якщо є ініціативна громада, є ініціативний
голова, є ініціативні громадські організації, вони розвивають своє мікросередовище, свої центри, сільські, районні, і в такому випадку вони обов'язково знайдуть ту людину, яка їм допоможе, і знайдуть механізми, які на сьогоднішній день є діючими. Продовження, з вашого дозволу. Шановні виборці, дорогі люди, пані Ірина дуже правильно сконцентрувала увагу на цих проєктах. Але ми б хотіли, щоб якраз саме завдячуючи ініціативи територіальних громад, вони долучалися до міжнародних проєктів. Ви дивіться, як приклад, наприклад, нас в минулі роки дуже виграний був серйозний проєкт по Михлені Горохівського району, де працює Андрій Антонович. Серйозний проєкт був виграний по Гремячах Ківерцівського району, Пролісок, де сьогодні два басейни, водолікувальний і басейн термальних вод, де люди працюють в пошуці, і є дуже хороші проекти, які можна, наприклад, долучатися. Це проекти Європейського Союзу, де є Білорусія, Польща і Україна. Але, на превеликий жаль, рідко які громади потужно працюють в цьому плані. І ми б десь закликали звертатися до наукових установ, щоб професора, доктори наук якраз сприяли, допомагали, щоб серйозно підготовлювати ці проекти і їх вигравати. Тому що це теж залучення європейських грошей на принципи співфінансування. Але, Анатолій Петрович, я би додав, що для чого, щоб мати можливість ці гроші використовувати, треба створити громаду. А в нас на Волині досить слабо він де зараз активізувався процес. Треба створити громаду, і тоді вона зможе використовувати ці кошти. Окрім цього, якщо ми завершимо процес децентралізації, ми зможемо використовувати ті гроші, які нам дає на підтримку громад держава. Зараз Хмельницька область, створивши 24 територіальні громади, отримала 240 мільйонів гривень на інфраструктуру, а це дороги, світло і таке інше. А наша Волинська область, маючи тільки 5 громад, ми отримали, якщо я не помиляюся, тільки 19 мільйонів чи 20. Тому я закликаю активно працювати, використовувати і кликати до себе офіс реформ і інших спеціалістів, які вам допоможуть створити оці територіальні громади. І тоді у вас податки будуть на місцях залишатися, ви будете мати можливість використовувати те, про що говорив Анатолій Петрович, і розпоряджатися, і будувати самі своє життя, а не чекати, коли держава з Києва хтось щось дасть. І ще про перспективи і плани. Знаємо, що депутатським корпусом, рішенням сесії було створено комунальний заклад «Волинь природоресурс». Які перспективи його наповнення обласного бюджету на завершення, пане Андрію? Ми перейшли до розподілу бюджету, наші мої колеги розказали, так? А зараз ми приступаємо до формування бюджету 2017 року, і нас буде надзвичайно турбувати і цікавити наповнення, які джерела наповнення бюджету. Один з елементів, це що розказали, це гранти, вигравати проекти, залучати по програмі «Польща, Україна, Білорусь». Це кошти громади, а обласна рада буде співфінансувати. І, безперечно, ми великі надії покладаємо на створене підприємство, комунальне підприємство «Волинь природоресурс». Я назвав власні надходження обласного бюджету 518 мільйонів з 4,2 мільярда, які ми затвердили бюджет, обласний бюджет. Це 12% у обласному бюджеті. Надзвичайно мало. І комунальне підприємство і створене для цього, щоб упорядкувати те, що ми можемо на території Волинської області. Це надра, не тільки бурштин, бо там багато ведеться мови за бурштин, бурштин в тому числі. Це і пісок, це і глина, це і торф, в тому числі і бурштин. І сьогодні в бюджет не надходять кошти з тих корисних копалин. Волинь природоресурс покликана в цьому, щоб упорядочити. І ми чітко заявили, що ми цього доб'ємося. Це підприємство буде працювати, нам тільки одержати ліцензію для того, щоб потім залучати інвесторів для розробки цих корисних копалин
І ми чітко сказали, що 50% буде йти в бюджет, 50% буде йти інвестору від прибутку. 25% залишаться в селищній чи сільській раді, 25% в районі і 50% йти в область. То вже 150. Це 25% в районі, 25% в сільській і 50% іде в область. Це мільярди гривень чи навіть доларів лежить там, якщо її взяти і розумно з ними розпорядитися. Дякую вам за розмову. На жаль, час у нас добіг кінця. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадую, ви дивились передачу «Ваш депутат» сьогодні у цій студії. Ми аналізували роботу постійної комісії з питань бюджету, фінансів і цінової політики. Дякуємо, що провели цей час з нами. На все добре. Дякуємо. До побачення. До побачення. Слава Україні!